Вітаю наші телеглядачі! Привіт! Радість знову бачити вас у нас на чудесному каналі, дізнаватися з нами дуже багато цікавих рубрик, фактів, подій і дуже-дуже багато цікавих моментів. Особенно, как было в прошлой рубрике про карандаши. У нас каждая рубрика богата разными фактами, подіями, карандашами и цікавими різнокольоровими, так, різнокольоровими подіями. Сегодня мы поговорим про такую цікаву річ, як мультики. Ты взагалі полюбляєш мультики? Обожаю. Да, может, я уже какая-то взрослая девочка на взгляд, но на самом деле я очень люблю смотреть мультики. А какие ты мультики любишь смотреть? Не вообще любишь ли ты? Незважаючи, що ти кажеш, ти доросла дівчинка, я тут старше тебе, але я взагалі я не знаю, жити без мультиків не можу. Також мультики можу переглянути в будь-який момент ввечері, зранку, коли є час. Мультики, звичайно, такі, це дуже така цікава річ. А слухай, чи бачила ти такий мультик, коли лисиця взимку ловила рибу в ополонці? А, да, помню. Точнее, Вовчик это был, или кто? Да, это когда там еще был какой-то дед, который ловил рыбу, да? Это был, дивись. Я помню такой интересный мультик зимового такого походження, когда Вовк ловил рыбу в ополонці. Напевно, это был Вовк, если я не помиляюсь, так, Вовк. Да. И он хотел... Он такой хвостик вниз, да, такой, ловись, рыбка большая и маленькая. Так, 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 саме цей мультик. И как ты думаешь, який из него рыбак? Ой, ну, рыбак точно, вот рыбак, если он точно плохой, но хищник, может быть, у него какой-то, знаете, какой-то оригинальный хищник. Вот. Не все хижаки могут похвастаться, похизуватися такой здатністю ловить рыбу на хвоста. Я вообще не понимаю, как можно повестись на, ну, хвост он пушистый. Ну ладно, в воде он как-то... Немає наживки. Я теж якось, я ще пам'ятаю з дитинства. Ці мультики також не розуміла цього Вовка. Як він взагалі, на що він розраховував, яку рибу спіймати? Я не знаю, на що він, вообще, як він вообще мог подумати. Ну, вони животні, у них мозгов не так много, як у нас. Ну, все одно вони дуже розумні та метикуваті, оскільки не кожна тварина довідається взагалі ловити щось на хвіст. Взагалі використовувати хвіст у якихось своїх цілях. Кстати, мы с родителями тоже выезжаем на рыбалку, и вот этот случай сказки с волком, вот я вам так скажу, даже не эту сказку, в любые сказки, там, где ловят рыбу, даже Маша и Медведь, наверное, вы видели, да, мультики, они ловили, вот единственный, кто был, наверное, правильным мультиком, это Маша и Медведь, так как он ловил на червяка. Ну, это же как-то правильно. Ну, это же сучасний мультик, так, а тоді люди, можливо, вірили в те, що тварини полюють на, і взагалі добувають рибу або якусь там продуктів саме таким методом, мне кажется, на хвоста. Проще было бы просто, вот сидит мужик, да, ну, мужчина, ну, с удочкой, ловит рыбу, наловил, там, тут в ведре стоит у него рыба. Не проще было бы вот сделать вид, якобы ты лиса, и, знаешь, так приместиться, взять раз и съесть, раз и съесть. Ну, не всі тварини такі хитрі. Было бы проще. Деякі тварини просто полюбляють якось власноруч добувати цю рибу, і тож, ну, використовують для цього будь-які органи, навіть хвости. А тож, у нас следующая рубрика как раз так, про это. Так, а у нас наступна рубрика, звичайно, про вовчий хвіст. Тож, давайте переглянемо її. І довідаємося трохи більше про такий важливий орган у вовків. Привіт-привіт, діти! Дивлячись на вовчий хвіст, можна визначити настрій вовка. Тож, коли вовк впевнений у собі, то його хвіст високо піднятий вгору. Розлючений вовк розмахує хвостом, а наляканий підгинає його під живіт. Веселий та щасливий вовк виляє хвостом на всі боки, неначе танцює. Ось такий цікавий факт. Ну, пока-пока, малята. Ось такі у нас цікаві вовки, а ми тут з Дариною говорили про сніг, власне. Що от вовк ловив рибу взимку, не боявся, хотів їсти, напевно, зголоднів і ловив рибу. А ми знаємо такий факт, ось, да, розповідай. Я знаю, що некоторі люди, ну,
даже вот те же самые дети, они не знают, и они любят есть снег. Вот они идут по улице, берут вот так чистый снег, даже тот, который не ходили, берут и едят. А ты ешь снег? Ну, я навіть, чесно кажучи, в дитинстві колись давно я, звичайно, пробувала якийсь будь-який діти сніг вкуштувати, але мені щось наступного дня, щось моє горло стало трошки себе вести не так, як треба. З'явився якісь такі побічні ефекти в вигляді там кашлю. Тож з того моменту я снігом так не... Взагалі не вживаю його в їжу. Ну, от ми заговорилися з тобою про сніг. А от я знаю, що в виді снігу є і морожене. Ти любиш морожене? А до речі, морозиво люблять всі, звичайно. Хотіла тебе запитати, так. От сніг ми, звичайно, таки багато хто їсть, багато хто не їсть. А морозиво – це дуже такий замінник нашого снігу. У мене морожене їсть навіть кот. Серйозно. Він бере морожене і їсть. Наверное, я думаю, наверное, навіть тому, коти. Що там молоко. Навіть коти. У мене кіт взагалі їсть солодкий. Навіть колись він у мене куштував і шоколад. Тож, морозиво для нього це більш такий замінник будь-якого продукту солодкого. Так. Тож, морозиво. Я знаю, що його в холодний час вживати не варто, морозиво, як ти думаєш? Да. Мені кажеться, ну, да, дійсно, не можна, але я вдома беру просто достаю морожене, ну, розбираю його із фантика, там, ножом його соскрібаю, от, ріжу, ну, там, на якісь мелкі часті. Оце ти такі проводиш експерименти з морозом, ти його там нарізаєш. Чому б ні? Я б не витримала, чесно, я б, напевно, закінчилось моє терпіння тим, що я б його просто витягла з фантика і з'їла. А ще нарізати, там, звичайно, честно. Оно так закончилось все тем, что вот я его очистила, да, там порезала и в микроволновку. То есть оно остается таким теплым, и в то же время оно такое вкусное, сладкое, добавляя туда еще, как его, шоколаду так, знаешь, нарежу. Це вже не морозиво, це вже якесь гаряче морозиво. А до речі, я знаю, що є така, існує така страва гарячого морозива. А це коли кульку морозива ти береш, а обмокуєш там, я не знаю, якісь там... Цікаво. Там, я не знаю, зернятка, там, мак або ще якусь там, ну, цікаву штуку. І підогріваєш там майже там 3 секунди, воно виявляється, оця оболонка, вона в тебе якось розтікається, а всередині воно залишається таким холодним. Є щось наподобі таке блюдо, як таке суфлі, а в ньому такий соплений шоколад. Ой, в мене вже слюнки потекли, вже хочеться навіть того ж морозиво, не дивлячись, що за вікном так холодно, та ось по осінньому, по зимовому навіть уже скоро така прохолодна погода, але від морозива я б зараз не відмовилася. Під теплим килимом, напевно, десь я б його зараз... А як же гаряче какао? Ну і запила б гарячим какао також, звичайно. Тож, давайте, глядачі, переглянемо цікаві факти про морозиво з нашої наступної рубрики. Морозиво. Власне, це ж завжди смачно, особливо коли на вулиці божевільна спека. Ми біжимо в магазин за цим дивовижним продуктом, розкриваємо пачку і раз, воно так і тають у роті. Ми із захватом поглинаємо цю смакоту. Слинки течуть від передчуття, мої любі. Отож, вмощуйтеся комфортніше і слухайте. Найперше морозиво з'явилося в Древньому Китаї в 3000 році до нашої ери, а перший вафельний ріжок – в 1896 році. До цього холодні ласощі продавали на вагу або ж подавали на маленьких блюдцях. Найвеличніша різноманітність морозива, яку тільки можна уявити, існує в кафе «Морозиво» у Венесуелі. Більше 700 видів можна спробувати саме тут. І, до речі, самі неординарні. Наприклад, морозиво з тунцем або фореллю, часником або спагетті. Як вам такий асортимент? Проте найдорожчим у світі морозивом вважається золоте. Ціна на таке задоволення майже таке ж, як і назва – близько 26 тисяч гривень. Ось така дивовижа, малята. Кстати, про зиму. Тоня, ты в курсе, что скоро выпадет первый снег, первые ощущения, первое мороженое за окном? Ой, перше морозиво з вікном, так, звичайно, це дуже круто. Якби це морозиво було дійсно таким морозивим, а не холодним снігом, але все одно сніг, який би він то не був, він все одно є приємним. Тож, переглянувши такі картинки, таке відео про морозиво, у мене просто вже слюнки потекли. І дійсно, якби навіть зараз за вікном була б, там, я не знаю, мінус 20, випав там, я не знаю, там, 3 метри снігу, я б, напевно, все одно пішла б, я не знаю, в магазин, купила б морозиво. Я б взяла лижі, сани, я не знаю, за морозивом пішла б і таки реально, ну,
дуже таке смачне. 3 метри снігу. Ти думаєш, о чому ти говориш? Ти утонеш так, у нього. Так. 3 метри снігу, але морозиво того варте. Скільки б снігу не було з вікном. А яка сніжинка. А як ти думаєш, що тварини полюбляють взагалі морозиво, там, окрім котів, собак, там ще якісь? Я не знаю про їхній вкус, но я обожаю. Блин, что же опять я все на себя перевожу, да? Ну, как бы, как по мне, животные, ну, там же есть доля сладкого и доля какого-то химиката, по-любому. Ну, именно в тех мороженых, которые мы покупаем. То есть, ну, может, из-за какого-то там химиката какой-то привкус отдает и животным, и они его тоже любят, едят. И даже я видела один раз, идет женщина, у нее чихуахуа, и она такая ест шоколадку, и она говорит: «Изюнечка, тебе нельзя шоколада, нельзя, ты же собака, которой тебе нельзя шоколада», в общем-то говоря. Она такая скулит: «Ну, ну дай, пожалуйста». Она говорит: «Ну, Изюнечка, ну последний раз». Потом через 5 минут я уже выхожу, как бы. И она такая говорит: «Изюнечка, тебе нельзя, ну ладно, последний раз». И я думаю: «Боже, бедная собака». Ну, бачиш, тварини також полюбляють солодке, і якось можна зрідка їх балувати такими от ласощами. Да. Тож, а взагалі, а породи тих кішок, як ти вважаєш, треба, ну, можна їм давати взагалі таке морозиво? Не буде це їм там шкідливо? Ну, треба дати їхню дієту. Возможно, некоторым даже і полезно, а некоторым наоборот. Ну, как бы будет хуже там для желудка. А сколько порода ж может быть, например, якоїсь там східної там породи, або Азії, з Азії, наприклад, там взагалі, ну, якось інший шлунок, інші організм, інші коти взагалі, інші їхні уподобання до продуктів якихось певних. Ну, как бы я не знаю. Ну, то ну, да. Как бы, да. Це така особливість кожної кицьки окремо. А чи чула ти про таку кицьку, як азіатська димчата? Знаешь, такое, вот ты так сказала, как будто какая-то, не знаю, королева, прям, не знаю, вот... Азиатская такая королевская кицька. Ну, звичайно, так, вони всі кицьки виглядають як королеви, якщо за ними дуже добре доглядати, а якщо ви чесно, то купати, граціозні, так, то ж будь-яка кицька, вона буде виглядати дуже таки гарно. А ти знала, що некоторих котів даже учать манеру? Да. Королівсько-котячий етикет це скоро буде практикуватися у всіх областях України. Тож ми можемо, до речі, зробити такий перший стартап у нашій, у нашому місті покраще. А у нас все намного проще. У нас спина назад, грудь вперед, все. А у котів там і хвіст треба ще трубою. І лапи, там 4 лапи. Хвіст пістолетом тримати тощо. Ну, тож, пропонуємо зараз ознайомитися з новою породою кицьок, азіатською димчатою, у нашій наступній рубриці. Азіатська димчата. Порода кішок відноситься до азіатської групи. Зазвичай це тварини світлого, сріблястого або майже білого підшерстя. Забарвлення породи варіюється в чорних, блакитних, шоколадних, лілових, карамельних, червоних, кремових, абрикосових відтінках. Відносяться до короткошерстного типу. Азіатські димчаті кішки є дуже ніжними, тож їхнім господарям необхідно постійно приділяти увагу. Тварини є розумними та швидко вчаться, що можна робити, а чого ні. З таким котиком у вас не буде проблем, якщо змалечку ви привчите його гарним котячим манерам. Ця порода котів, як переважно і всі інші, дуже активна. Є рухливими та не можуть сидіти на одному місці. В будь-який момент ваш котик може знайти собі пригоди, а вам, можливо, зайві клопоти. Аби вашому улюбленцю не довелося сумувати, знайдіть час, аби з ним погратись. Мы с вами посмотрели эту рубрику, и я понимаю, что вот, несмотря на то, что вот разные породы, они все каких-то коричневых тонов, таких темных тонов. Коричневые тона – это цвет бобового, этого бобового. Шоколадного бобового. Да. А шоколад – это из бобового дерева, я так понимаю. И, естественно, там зернышки не коричневого цвета. И вот опять о еде. Понимаешь? У меня вот я смотрела эту рубрику, и я опять подумала о шоколаде. Я хочу есть. Мы сегодня уже просто проголодались, и морозовый шоколад. Ну и, до речі, коти шоколадні, так. Коти взагалі шоколадні, вони дуже такі ням-ням. Мій солоденький. Такий шоколадний котик, так. Ну, я можу навіть прямо сказати, що ці коти просто в них життя в шоколаді. І навіть не зважаючи на їх колір, якщо дуже такі в них файні, там, я не знаю, гарні там, а господарі, то звичайно і життя буде у них у шоколаді. А як говорить моя бабушка, живуть, вот у нас є кот, да? Он нічого не делает, ні по дому, он только їсть, спить. И просто выходит на улицу, проветривается и опять возвращается. Бабушка говорит: за что мы ему кормим уткой?
рыбой и всем, чем, ну, как бы, тем, чем мы сами можем и питаться. А кормим кота. Вот, очень интересно. Хочу быть котом просто. Вот, ничего не работает. Манна небесная. Спати, їсти и все. Ну, честно. Что еще треба для счастья, так? Они не учатся. Они, ну, как, у них просто отдых всю жизнь. Ну, я не знаю, відпочинок чи ні, адже дуже багато котів, вони полюють на мишей. Ой, це їхня робота. Мой Мурзик за этим не охотится. У нас была в кухне, в кладовке мышь. И самое главное, что мы же думаем, одна мышь, ну и пахнет, а как будто там, ну, не очень приятный запах. И дедушка решил, естественно, ну, уловку эту сделать. И получается, мы же думаем, кот, может быть, найдет, поймает, и нифига. Получается, дедушка мой словил 10 мышей в кладовке, а он сидел себе на батарее, лежал вот так, разлегся, думает, все. Слуха наша, працювати, коли дійсно такий лежить капкан у кімнаті, миші ловляться, і робота робиться, і відпочинок теплий на батареї також проводиться. Тож коти, вони також розумні тварини. От і... Так, ну і поговорили вже і про котиків, і про шоколад, і про морозиво. І вже хочеться дійсно таки вже бігти десь ласувати чимось смачненьким. Тож, глядачі, бажаємо вам приємних солодких моментів, там їсти там побільше, пити гарячого чаю, звичайно, таки, щоб не хворіти. Чай? Пусть какао, звичайно. Чогось гаряченького, зігрівайтеся цими осінніми холодними вечорами. І також не сумуйте. А зараз ми вам бажаємо приємних моментів. Главное, сейчас не очень холодно, поэтому можно есть мороженое. Наїдайтесь поскорее. І дивіться мультфільми. Да. А ми з вами прощаємося до наступних зустрічей. Па-па!